під керівництвом Василя Медведчука. І також переплітатимемо їх програму з виступами школи танцювального ансамблю «Вишиванка» під керівництвом Павла і Оксани Федькових. We have a very special program for you tonight because these are our youngest artists. And it's the theater school called DIVA that is the producer of this theatrical group is Mr. Masid Vedmetchuk. And they'll be dancing from this parish school called Vyshevanka that's under the guidance of Pavlo and Oksana Fetkovic. Так що вітаємо ще раз наших наймолодших театральну студію DIVA і школа танців Вишиванка. Хто ти, хлопчику маленький, син я України ненький, українцем я зовуся і тою назвою горжуся. А по чим тебе впізнаю? По вкраїнському звичаю. В мене вдача щира і сміла, і відвага духу і тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.